воді. Молодець, давай будемо обводитися. Божині 4 рочки. Вона недавно познайомилася з музикою, але заняття на музичних картках їй дуже подобається, розповідає дівчинка. Не вирішився нитися, то що ми поємо на занятті. Ми поємо чисто все, а ти совушка сова. Я вже навчилась посігати на там, барабані, там, на дуді. Там ще його на гармошки. Станіслав привів до студії 3-річного сина. Каже, після занять з оригінальною музичною обидкою не впізнає свого хлопчика. Музика його полонила. Стучати ритм, хорошо? Розбирайте клавіші. Давай. Мені здається, що дитина почала частіше якісь наспівати якісь мелодії, якісь пісні співати, грати на усьому, що їй попадає, трапляється під руки, особливо там барабани якісь, на столі може там щось. На синтезаторі грає також. Леся Рожкова – авторка незвичних музичних карток. Каже, хотіла вигадати щось просте і зрозуміле для маленьких учнів. Щоб їм було легше вчити ноти та розвивати почуття ритму. Так з'явилася ця абетка. На її сторінках казкові герої Бабубійка та кіт Кларнет допомагають малече познайомитися з музикою. Получился такой сборничек небольшой логопедических пісенок на каждую нотку. І ми з дітками 2-3 лет граємо їх на піаніно, стучимо, хлопаємо, розвиваємо чувство ритму. Музичні картки, що допомагають малечі вчити ноти багаторазового вжитку. На них можна малювати, стирати і знов писати. Дітям така наука до вподоби. Від грудня музичну грамоту з казками Бабубійки та кота Кларнета опанували за 20 дітей від 2 до 5 років. А декілька учнів вже навіть вступили до спеціалізованих шкіл. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».